Вітаю! В ефірі програма «Реальний фронт» і з вами я, Тарас Березовець. Сьогодні у нашій програмі. Ситуація на фронті. Сім'я закликала Джо Байдена продовжувати боротьбу за переобрання на пост президента. Марін Ле Пен перемагає у першому турі парламентських виборів у Франції. Дипломатія по-угорськи. Орбан до Києва, Сіярто до Москви. У НАТО підозрюють Росію в мінуванні Північного моря. А також оновлений бронеавтомобіль «Новатор-2» поступив на озброєння Нацгвардії України. Головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський анонсував зустріч із командирами підрозділів БПЛА, де планується обговорити розвиток цього перспективного виду озброєння. Більш докладно про ситуацію на фронті дивіться у нашому наступному сюжеті. Триває 862-га доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Сили оборони продовжують боротьбу з окупантами. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський повідомив 2 липня, що інтенсивність бойових дій знизилась, разом з тим лінія активного фронту збільшилась. Він тиждень працював на Східному фронті, побував практично в усіх бригадах Покровського, Курахівського, Времівського, Торецького, Краматорського напрямків, а також тих, які ведуть бої у Вовчанську та під Харковом. Скрізь тривають жорсткі бойові дії різної інтенсивності. У порівнянні з попередньою поїздкою 2 тижні тому додався Торецький напрямок, де воїни 95-ї десантно-штурмової бригади героїчно кожного дня суттєво зменшують чисельність атакуючих орд противника. Складною залишається обстановка на Покровському напрямку. Противник, ставлячи за мету прорив нашої оборони, в черговий раз провів заміну ударних частин, штурмові загони яких повністю втратили боєздатність, та продовжив наступальні дії. Попри високі втрати у бронетехніці, ворог продовжує її використання у поєднанні з інтенсивним вогнем артилерії та ударами FPV-дронів. Незважаючи на посилення наших підрозділів резервами, цей напрямок потребує постійної уваги та забезпечення додатковою кількістю боєприпасів і вогневих засобів. На інших напрямках інтенсивність бойових дій знизилась, разом з тим лінія активного фронту збільшилась. Діпстейт 4 липня оновили мапу бойових дій в Україні, яка дає можливість стежити за змінами лінії фронту. Ситуація в районі Торецька дійсно дуже складна та динамічна, з триваючими активними боями. Робити якісь висновки та передбачення поки що зарано, обстановка швидко змінюється. Ворог окупував Сокіл та Восход, а також просунувся в Сотницькому Козачку, Північному біля Дружби, Євгенівки та Новопокровську. Головнокомандувач Збройних сил України зазначив, що нині основними проблемними питаннями для командирів є комплектування частини підрозділів вмотивованими, якісно підготовленими військовослужбовцями. Ще одним проблемним питанням є забезпечення сучасними засобами РЕБ і військової ППО, спроможно і ефективно боротися з БПЛА противника. Він також повідомив, що провів телефонну розмову із головою Об'єднаного комітету начальників штабів США генералом Чарльзом Брауном. Обговорили обстановку на лінії фронту і нагальні потреби нашого війська в озброєнні, військової техніки та боєприпасах. Президент України Володимир Зеленський 2 липня також повідомив, що доручив міністру оборони України, який був в Америці з візитом, отримати конкретні дати, коли будуть поставлені ті додаткові системи «Петріот», про які у нас домовленість із партнерами. Трохи згодом міністр оборони України Умєров повідомив про новий пакет допомоги від США на суму 2,3 мільярди доларів, який включає протитанкову зброю, перехоплювачі, боєприпаси для «Петріот» та інших систем протиповітряної оборони. Сім'я президента Джо Байдена у неділю 30 червня закликала президента США залишатися у президентських перегонах попри поганий виступ Байдена на дебатах із Дональдом Трампом. Про це повідомляє телеканал CNN із посиланням на радників американського президента. Нагадаємо, чимало європейських політиків були приголомшені невдалим виступом Джо Байдена під час президентських дебатів у четвер 27 червня.
Більш докладно про американські виборчі перегони, а також позиції Трампа і Байдена далі у нашому сюжеті. У США 27 червня в штаті Джорджія відбулися перші з двох запланованих дебатів між кандидатами в президенти – республіканцем Дональдом Трампом та демократом Джо Байденом. Дебати організовував канал CNN. Їх проводили без глядачів. Мікрофон кандидатів вмикали лише тоді, коли була їхня черга говорити. Також було заборонено користуватися нотатками та суфлерами. Як писали в CNN, 67% респондентів сказали, що Трамп показав кращий результат під час дебатів – 33% – що Байден. Опоненти дебатів говорили про економіку, міграцію, заборону абортів, про війну в секторі Гази та в Україні. Зокрема, Трамп і Байден сперечалися, як США мають підходити до вирішення найбільшого конфлікту на території Європи з часів Другої світової. Як пише Суспільне, Трамп сказав, що пропозиції Путіна щодо завершення війни з Україною є неприйнятними. Водночас він вважає, що війна б не почалася, якби в Америці був лідер і якби Росія поважала Байдена. Також Трамп сказав, що Байден заохочував Росію до війни через вивід військ США з Афганістану у 2021 році. Трамп розкритикував Байдена за значні кошти на підтримку України. Байден же назвав Путіна військовим злочинцем, якого треба зупинити, бо війна пошириться на інші країни Європи, країни НАТО. Трамп вкотре заявив, що якщо прийде до влади, то завершить війну ще до своєї інавгурації. Але поки не розповів, як він це збирається зробити. Поки увесь світ обговорює та аналізує зухвалість Трампа та провал Байдена в першому раунді дебатів, український дипломат Володимир Огриско радить не робити передчасних висновків. Нам зараз не треба переоцінювати все те, що відбулося під час цих дебатів. Це передвиборча кампанія, де політики роблять зазвичай різкі заяви, які потім, коли ситуація вирівнюється і політики вже переходять з передвиборчої кампанії в виконанні своїх функцій, то вони змінюються. Тому те, що наговорив там Трамп, чи те, що пишуть його радники, це все ще з розряду, ну, як колись у нас в народі казали, одна бабця сказала. Так що не будемо з цього робити якихось далекосяжних висновків, хоча ми мусимо, безумовно, на це все звернути увагу. Бо Трамп – людина неврівноважена, вона піддається впливу і внутрішньому, і зовнішньому. Тому тут треба думати про певні запобіжники, і не тільки нам. І слава Богу, це відбувається, тому що, як ми знаємо, НАТО зараз намагається убезпечитися від потенційного президентства Трампа в питанні про допомогу Україні. І якщо ми матимемо механізм, який забезпечує 40 мільярдів доларів допомоги Україні щорічно, то, я думаю, це відповідь на всі страхи, які сьогодні розганяються по експертному середовищу. Тому я думаю, що все буде добре. На думку Володимира Огриска, ми маємо зрозуміти, що перш за все американський народ визначатиме, кого обрати собі у президенти. А наше головне завдання – зробити так, щоб будь-який президент і будь-яка партія, чи республіканська, чи демократична, були прихильниками допомоги Україні. Наша мета, щоб і республіканці, і демократи, і республіканський можливий президент, і демократичний можливий президент – були на боці України. Тому, думаю, що зараз дуже передчасно говорити про якісь зміни, чи буде хтось, чи не буде хтось. Нехай вони самі в демократичній партії розберуться. Те, що ми зараз чуємо, говорить про те, що начебто змін не буде. Але, ну от, почекаємо до їхнього демократичного з'їзду, який має відбутися невдовзі, і тоді всі крапки над «і» будуть поставлені. Я щось думаю, що особливих змін не буде. А там далі, ну що ж, як вирішать демократичні політики, а в першу чергу, як вирішить сам Байден і його сім'я. Французька партія «Національне об'єднання» Марін Ле Пен здобула 33,4% голосів у першому турі парламентських виборів у Франції.
Це означає, що вони можуть отримати від 255 до 295 місць у Національній асамблеї, що суттєво змінить політичний ландшафт у Франції. Другий тур виборів відбудеться вже 7 липня. Докладніше про ситуацію у Франції дивіться у нашому наступному сюжеті. У першому турі позачергових виборів у Франції, які проходили 30 червня, перемагає ультраправа партія «Національне об'єднання», яка набирає 33,4 голоси виборців. Про це пише видання «Le Parisien». Згідно з результатами першого туру від «Національного об'єднання», за попередніми підрахунками, обрані 39 депутатів, зокрема Марін Ле Пен. Новий Народний фронт посів друге місце, набравши 27,98% голосів. Обрані 32 депутати. А коаліція прихильників президента Еммануеля Макрона отримала третє місце з результатом 20,76% з двома депутатами. Далі йдуть республіканці – 6,56% голосів, один обраний, і різні праві – 3,67%, два обрані. Загалом у першому турі обрали 76 депутатів. Ці вибори відзначилися дуже високою участю, а саме 66,71% згідно з цими остаточними результатами. Це рекорд для такого типу виборів з 2002 року. 1,77% виборців не проголосували. Недійсними зараховано 0,82% голосів. Розгромна перемога Національного об'єднання була очікувана у першому турі. Однак є багато невизначеностей для другого туру, який відбудеться 7 липня. Що буде у другому турі? Опитувальний інститут Іпсос прогнозує від 230 до 280 місць для Національного об'єднання та її союзників, що трохи нижче абсолютної більшості, встановленої в 289 місць. Все залежатиме, зокрема, від можливого зняття опонентів, які посідають третє місце, деякі з яких уже оголосили про зняття, і, звичайно, від остаточної поведінки виборців. У випадку, якщо Національне об'єднання переможе, Франція стане першою великою країною Європи, де ультраправі прийдуть до влади. Україна ж може зіштовхнутися зі скороченням отримання військової допомоги. Раніше лідер ультраправих Жордан Барделла виступав проти відправлення до України військових, постачання ракет далекого радіусу дії та певної військової техніки, які б могли б вдарити по російських містах. Якщо другий тур голосування 7 липня забезпечить парламентську більшість для Національного об'єднання, а прогнози свідчать про те, що це можливо, Франція опиниться в незвіданих водах. Країною керуватимуть принаймні частково політики, які створили свої імена. Симпатизуючи, Володимир Путін пообіцяв розірвати Європейський Союз, розпочати війну з міграцією та вийти з НАТО. Хоча партія Ле Пен пом'якшила деякі зі своїх гострих позицій, вона залишається глибоко скептичною щодо політичних позицій основного Заходу. Перемога на цих виборах значно підвищить її шанси стати президентом Франції у 2027 році, пише Політіко. Вже цієї неділі французький виборець нарешті поставить крапку у питанні. Хто керуватиме П'ятою Французькою Республікою наступні 4 роки? Питання далеко не риторичне, адже можливий прихід до влади ультраправих на чолі із Марін Ле Пен може поставити під знак питання не тільки надання подальшої економічної військової допомоги Україні, але й європейську інтеграцію і розширення ЄС. Адже Марін Ле Пен і її однопартійці не приховують своїх євроскептичних поглядів. Більше того, має союзників в інших європейських країнах, зокрема у Німеччині і Італії. Щоправда, і тут далеко не все так іде гладко. Як ми пам'ятаємо, перед останніми виборами до Європарламенту у сусідній Німеччині найбільш популярна праворадикальна партія Alternative für Deutschland, альтернатива для Німеччини, потрапила у скандал. Один з її найбільш відомих партійців на прізвище К висловив симпатії, ба більше навіть компліменти на адресу СС. Так, вам не почулося, на адресу тієї самої злочинної організації СС часів Третього Рейху.
Пан К заявив, що, мовляв, історія СС була багато в чому перекручена, і з нею все було не настільки однозначно. Знайома, правда, риторика, і найчастіше ми чуємо і продовжуємо чути від російських пропагандистів. Всі інші політичні партії П'ятої Французької Республіки налаштовані на те, аби не дати можливості реалізуватися реваншу правих сил. Для цього навіть почали знімати кандидатури своїх однопартійців в округах, де висуваються однопартійці Марін Ле Пен, для того, щоб вибори в них не змогли відбутися. Чи дасть ця тактика потрібний результат, побачимо вже у неділю, 7 липня. Ну, а наразі, за будь-якого сценарію, Франція переживатиме політичний шторм. І ключове питання, чи збереже свою владу, бодай формально, діючий президент Еммануель Макрон, який наважився своїм рішенням розпустити французькі національні збори на початок подібного політичного хаосу. Другого липня з неоголошеним візитом до Києва прибув угорський прем'єр-міністр Віктор Орбан. Нагадаємо, що з 1 липня саме Угорщина почала головування у ЄС. Це перша поїздка Орбана до України після початку повномасштабного вторгнення. На перемовинах із президентом України Володимиром Зеленським Віктор Орбан очікувано просував ідею невідкладного перемир'я з Росією, але не став наполягати на ній. Водночас повідомляється, що майже у той час, коли прем'єр Угорщини зустрічався із президентом України у Києві, угорський міністр закордонних справ Петр Сіярто провів телефонну розмову із главою МЗС Росії Сергієм Лавровим. Що ж змусило угорського прем'єра Віктора Орбана наважитися на поїздку до Києва? Вся попередня риторика глави уряду Угорщини зводилася до того, що Угорщина не погоджується на поліпшені умови кредитування України, а також надання їй новітніх типів озброєння. Угорщина також відома своєю окремішною позицією всередині Європейського Союзу, а також НАТО. Також угорський прем'єр Віктор Орбан – єдиний із лідерів країн ЄС, який літав до Пекіна, де зустрічався із главою КНР Сі Цзіньпіном, а також російським диктатором Владимиром Путіним. Ця надзвичайна неперебірливість Віктора Орбана вже коштувала йому останніх виборів до Європейського парламенту, які його партія Фідес, як відомо, не змогла закінчити із переможним результатом у 50%. А саме стільки понад 50% голосів угорських виборців Фідес традиційно здобувала на всіх останніх виборах. Цього разу гра у популізм зіграла з Орбаном злий жарт. На друге місце несподівано вирвався його колишній однопартієць, а зараз нова зірка угорської політики Петер Мадяр, який активно використовує популістські прийоми для завоювання популярності серед угорців. Очевидно, Віктор Орбан приїхав до Києва для того, аби запропонувати себе в якості посередника на мирних переговорах між Києвом та Москвою. Орбан відчуває у повітрі запах можливих мирних перемовин. Принаймні, на це йому, очевидно, натякає і останній саміт миру, а також надзвичайна активність, яку розвинули російські дипломати. До речі, цього тижня говорящий рот Путіна, як його найчастіше називає, Дмитрій Пісков, неочікувано почав коментувати мирні ініціативи російського диктатора. Зокрема, Пісков заявив, що того ж президента Туреччини Реджепа Ердогана Москва в якості посередника не розглядає. До речі, все це сталося під час чергового саміту Шанхайської організації співробітництва, яка цього року відбувалася у казахстанській Астані. Щось явно перетворюється на закритий клуб диктаторів, адже минулого року до ШОС вступив Іран, а цього року – Білорусь. Всі лідери авторитарних країн пострадянського простору, а також Китаю і Ірану, очевидно, сигналізують. Москва матиме їхню підтримку у війні проти України та Заходу. Крім того, за цікавим збігом обставин, міжнародна агенція Bloomberg цього тижня повідомила сенсаційну новину.
При цьому журналісти Блумберга посилаються на дані європейських чиновників. Останні повідомили журналістам, що Китай активно розробляє власну версію іранського ударного дрона «Шахет-136». Ця китайська розробка вже отримала назву «Sunflower-200» або у перекладі «Соняшник-200». За своїми тактико-технічними характеристиками, це є повною копією іранського дрона. Джерела Bloomberg стверджують, Китай зараз підійшов до останньої фази випробування свого «Соняшника» і він може бути поставлений до Росії. Китайські розробники єдине, що роздумують над тим, чи постачати «Соняшник» до Росії у зібраному вигляді або по запчастинах. Природня китайська сторона всі ці закиди відкидає. Зокрема, посольство КНР у Сполучених Штатах вже назвало поширену Bloomberg-інформацію нісенітницю і брехнею. Як воно насправді, ми не знаємо, але не можемо не фіксувати очевидний тренд до зближення авторитарних і тоталітарних країн. Ба більше їхнього групування, скупчення навколо Москви, чим Путін активно намагається скористатися. Віктора Орбана окремі європейські оглядачі навіть запідозрили у тому, що він, мовляв, приїхав до Києва не за власною ініціативою, а за вказівкою Путіна. Ну, очевидно, що подібні закиди є явним перебільшенням. Орбан грає у власну гру, що, зрештою, підтвердили прямі перемовини між його міністром закордонних справ Петером Сіярто, а також російським міністром закордонних справ Сергієм Лавровим. Будапешт просто намагається балансувати між Києвом і Москвою, очевидно, розігруючи карту неупередженого посередника. Але шанси на те, що Будапешт зможе стати майданчиком для мирних перемовин на сьогоднішній день, є майже нульовими. За останні 10 років понад 160 невійськових російських суден здійснили 945 підозрілих дій у Північному морі, повідомляє видання The Times. Джерела серед керівництва НАТО, з якими поспілкувалися журналісти, вважають, що така активність може свідчити про те, що Росія замінувала критичну підводну інфраструктуру Європейського Союзу у Північному морі. Більше про цю ситуацію у наступному сюжеті. НАТО підозрюють, що Росія могла замінувати критичну підводну інфраструктуру Європейського Союзу в Північному морі. Підозри ґрунтуються на даних, отриманих від компаній, які управляють ключовими трубопроводами нафти та газу, електричними та телекомунікаційними кабелями. Про це пише The Times. Якщо раніше російські спецслужби використовували дослідницькі та військові кораблі, то нині це не військові судна, тож виявити шпигунство наразі складніше, пояснив фахівець із морської безпеки бельгійського підрозділу Томас Дешпігалере. За даними Служб безпеки Бельгії, жодних доказів мінування кабелів у територіальних водах Бельгії чи Нідерландів у Північному морі не було знайдено. Однак на початку війни в Україні вибухівку виявили на одному з британських кабелів. Як повідомляється, бельгійська газета «The Tate» опублікувала розслідування, у якому йдеться про те, що за останні 10 років понад 160 російських цивільних суден здійснили 945 підозрілих маневрів, 749 з яких були зафіксовані в межах 1 кілометра від трубопроводів у Північному морі. До того ж, ще 72 сталися навколо кабелів електроенергії, решта – 124 у районах, де прокладені телекомунікаційні кабелі. Припускається, що це є масштабна операція з картографування. Російські кораблі вже викликають підозру, навіть якщо вони дотримуються цілком нормального режиму плавання. Адже кожне російське судно, навіть якщо воно працює на приватну компанію, все одно працює на державу. Аномалії в плаванні не обов'язково є підозрілими, але підозріло, якщо це відбувається над трубопроводами і кабелями. Росія вже не вперше погрожує країнам-членам НАТО або стримувати Захід. Раніше в Інституті вивчення війни повідомлялося, що МЗС Росії продовжує погрожувати Фінляндії та стверджувати, що Фінляндія втратила свою незалежність у прийнятті зовнішньополітичних рішень після вступу до НАТО. Також Путін попереджав західні країни про те, що члени НАТО в Європі грають з вогнем, коли пропонують дозволити Україні бити західною зброєю по території Росії.
За його словами, це спровокує глобальний конфлікт. Неодноразово Путін погрожував із застосуванням ядерної зброї, особливо у випадку, якщо країни НАТО відправлять війська в Україну. Надзвичайна активність, яку розвинув російський торговельний флот, за яким насправді ховаються російські спецслужби у Північному морі, поставив питання. Питання здатності НАТО протистояти подібним гібридним сценаріям. Ба більше, європейська преса прямо натякає на те, що російські підводні диверсанти могли вже замінувати підводну інфраструктуру, яка належить країнам Євросоюзу і НАТО. Що це означатиме у так званий час Ч, я думаю, пояснювати не потрібно. В найбільш критичний момент Росія може банально підірвати нафто-газопроводи, а також оптоволоконні лінії, які поєднують країни Європейського Союзу із Сполученими Штатами. Більше того, британська преса прямо пише про те, що російські підводні човни класу Кіла, в світі вони більш відомі як російські підводні човни класу Варшавянка, могли не просто замінувати ці підводні інфраструктурні об'єкти, вони проводять зараз розвідку і дорозвідку безпосередньо під носом у урядів країн, які входять до Північно-Атлантичного альянсу. Те, що на це немає гідної відповіді, підтверджують почастілі випадки порушення повітряного простору. Цього тижня російська авіація, щоправда цивільна, офіційно це зробила авіакомпанія «Побєда», порушила повітряний простір Литви, причому зробила без жодних пояснень. Всім, кому за 40, одразу згадався випадок початку 80-х років, коли до аналогічної тактики почали вдаватися по відношенню до тодішнього СРСР країни Заходу, які повсякчас використовували цивільну авіацію для того, щоб вторгатися у повітряний простір Радянського Союзу, за що він, зрештою, платив тією самою монетою. Національна гвардія України отримала першу партію новітніх 10-місних бронеавтомобілів «Новатор-2». Повідомляється, що машина розроблялася українською компанією «Українська бронетехніка» з урахуванням досвіду використання попередньої версії автомобіля у бойових умовах. Судячи з оприлюднених фото, бронеавтомобілі оснащені поворотною турелью із великокаліберним кулеметом «Браунінг М2». Серед головних новацій – поліпшена підвіска та система керування, які забезпечують високу маневреність та підвищену прохідність. Також машина стала довшою на 10 см, що дає можливість встановити броньовану секцію для додаткових місць усередині. При цьому вантажопідйомність зросла до 3340 кг. На бронеавтомобілі також випробували вітчизняний дистанційно керований модуль «Таврія-14.5», який оснащений великокаліберним кулеметом калібру 14,5 мм. Він має можливість захоплювати та супроводжувати цілі, а також вести точний вогонь по ворожих цілях у Русі. Цю програму для вас провів я, майор Збройних сил України Тарас Березовець. Дякую, що були з нами, і дякую, що дивилися. Разом до перемоги і слава Україні!